Нічні гонки закінчилися конфліктом з місцевими та ДТП. Йдеться про ділянку дороги біля шляхопроводу «Поїзний» у Малиновському районі. Коли поліція розганяла дрифтерів, сталася аварія. Водій мотоциклу не впорався із керуванням, впав та зачепив ще двох людей. Це сталося у ніч проти неділі. Цього разу обійшлося без травмованих. Місцеві скаржаться, упродовж багатьох років не можуть жити спокійно. Гонщики катають усі ніч та перекривають трасу своїми машинами. Через затори іноді не може проїхати й швидка. Вот там, ведь я живу. Окна открыть невозможно. То есть в субботу надо наглухо закрыть окна. Мы никому не мешаем. Мы здесь только с 8 и до 11. То есть мы не нарушаем ничей покой. Но никто не говорит про запах шин паленых. Никто не говорит про музыку. Это очень тихо. Я живу в крайнем доме. У меня стены трясутся от их музыки. Это ненормально, то, что в 30 метрах от жилых домов у нас возможно проведение таких гонок, перекрытие дороги. Три полосы дорожного движения были полностью перекрыты, что в одну, что в другую сторону. Автомобильный спорт – это нормально, его нужно развивать, но для этого нужно специализированное место. А от у мерії кажуть, про проблему знають, але вирішити не можуть вже близько 10 років. Як діятимуть зараз – незрозуміло. Чи то встановлять лежачих поліцейських, чи будуть шукати місце для проведення таких заходів поза містом. Місцевий головна зазначив, що серед порушників немає представників Федерації дрифту. Мовляв, з офіційними гонщиками влада контактує. Та вони тут ні до чого. Постараємося з нашими колегами з області зв'язатися і дійсно, щоб прийняти рішення. Либо ми йдемо на зустріч і організовуємо, но в то же время получаем гарантию, что в городе этого не будет происходить. Пускай они сами теперь регулируют порядок в городе и среди своих членов своего движения. Либо тогда надо усиливать нам все меры по недопущению этого.